Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми говоримо про грушеву медяницю. Достеменно відомо, що це дуже і дуже грізний шкідник груші. Сьогодні мій гість розкаже, що це таке, як воно виглядає та як боротися. Андрій Миколайович Кузьміченко – фахівець із захисту рослин, людина з великим досвідом і, головне, з базовою освітою в захисті рослин плодоовочівництва. Вітаю! Дякую за запрошення. Андрій, нашу розмову я пропоную розпочати з опису, власне, самої комахи. Листобліжка грушева. Ряд рівнокрилі, родина листобліжки. Має довжину 3 мм, має 2 крильця, не перетинчастокрилих, прямих крильця. Щиток на грудині щиток темно-помаранчевого кольору, вусики брудно-жовті, задні ніжки пригальні, блідно-жовті, черевце темно-коричневе з таким прожилкуванням жовтого кольору. І важко дуже її промоніторити. Є декілька способів її зробити. Перше, це коли туман, коли ранок, коли волога. Це значить, коли крильця в неї і саме тіло озволожене, і їй важко пересуватися. Тоді можна побачити. Яйця від світло-жовтого, потім вони стають темнішого кольору, жовтіють. І вже тоді йдуть личинки. Так само помаранчевого забарвлення. І до імаго в них є 5 линів. Тобто личинки мають 5 Стадії розвитку. 5 стадій. Так. Самі доступні для того, щоб з ними для боротьби, це перша, друга стадії. Третя, четверта, особливо п'ята – це вже трішки заважко. А скільки поколінь комаха дає за сезон? Поколінь, в залежності від місця розташування самого саду, географічно, буде поколінь. Тому в Україні плюс-мінус. Від 3 до 5. Залежно від суми активних температур за сезон. Вона любить південь, вона любить температуру. І може до 5 поколінь давати, наприклад, у зоні степу, навіть, я б сказав, степу так може давати. А давай скажемо декілька слів про те, як, власне, вони шкодочинять. І ми будемо розуміти, що в нас шкодочинним є імаго, личинка, на якій стадії і чим небезпечна медяниця. Найбільше шкодочинною є, звичайно, це личинки. Пошкоджуються практично всі молоді пагони, значить це і чашолисточки будуть, і у нас молоді пагони, брунічки, все, що молоде, як для любого соснового шкідника, воно буде пошкоджуватися самою медяницею, листобліжкою грушевою. Як воно виглядає? Спотворені листки, спотворені плоди. Згодом личинки виділяють солодку рідину, яка медяна роса в народі називається, дехто падне на неї, говорить, на якій утворюється сашковий гриб, і тоді чорніє дерево. По розвитку, якщо взяти, зимуюча самка відкладає десь від 400 до 600 яєць, в середньому 500 будемо говорити. І якщо так в голові можна швидко порахувати, її продовженість 35-45 діб вона живе. Цей період вона відкладає цих 500 яєць. Яйце, в залежності від температури, десь при 10 градусах воно 23 дні, поки дозріває. При 16 градусах воно вже буде 10 діб, і здається, так. Тобто сума температур більша і швидше будуть розвиватися яйця, і швидше будуть розвиватися личинки. Так зазвичай, як і любі шкідники. І в геометричній прогресії, якщо порахувати, оцих 2 покоління, навіть якщо ми візьмемо 4 покоління за сезон, це 2 покоління весна, 2 покоління літо, там буде сума від одної самки по самкам, по особинам. Якщо із 500 яєць половина буде самців, половина самок, то ми можемо почитати до мільярдів і
їх на той сезонну комаху. Розкажи нам, будь ласка, періоди, коли вона шкодочинить. Період шкодочинності. Значить, зимуючий імаго, який виходить, спаровується. Якщо це лютий місяць, на початок березня, коли температура стала десь на протязі 3-5 діб, більше 5 градусів, вони вже на поверхні, вони вже паруються. І самка через 3 дня відкладає яйця. Ці яйця, половина може в них замерзнути, бо можуть приморозки, але природній відборець, вони виходять і доходять вже до комахи, до імагу в кінці цвітіння груші. Окей, а от враховуючи наші оці такі теплі зими, чи є шанс на те, що наприклад, в цьому році ми мали опущення температури мінус 15, мінус 20, вони були дуже короткочасні, чи є шанс, що хоча б трохи вона вимерзне, хоча б якась чисельність її зменшиться? Звичайно, вона зменшиться. Але ми не забуваємо те, що залишиться сильніше. І природнім відбіром нам достануться саме сильніші, які будуть саме краще потомство. Те, як було по пилиці минулого року. Пилиця так само. В травні місяці повмерзала, ми до липня місяця до жари ми не бачили попелиці. Потім вона з'явилася, ми не знали, як з нею боротися. Тобто, повертаємося до медяниці, якщо у нас весною, навіть зимою є теплі дні, вона вже виходить на поверхню, так? Так, обліт бджіл – це природній орієнтир, коли вона вже кладе яйця. Тобто на вулиці 8-10 градусів, коли культурні бджоли вже роблять обліт, виходять з вулики, вона вже кладе яйця. Вже потрібен моніторинг. В цьому році ми при обрізці робили моніторинг, коли температура потрималася. Агрономи робили разом із обрізкою. Ми обрізали дерева, робили моніторинг. Медяниця була 28 січня. 28 січня навіть фото є у нас парована, парується. Ну, такі собі весняні романтика. Звісно, що перші яйця вимруть. Звісно, що медяниця деяка, якщо яка встигне, знову глюкоза перейде в жири, вона піде в анабіоз, то вони повиживають. Але ж, повторюю знову, виживають найсильніші. Виживають найсильніші, які будуть давати найсильніше потомство, буде які листі. Природньо утримувати всі свої негаразди, які ми будемо давати. Андрій, давай розкладемо поетапно, коли ми і як, в який період боремося з медяницею. З медяницею слід боротися, починати ще після збору урожаю. Тобто з минулого року? З минулого року, так як і з основою шкідників. Медяниця саме зимує імаго, в тріщинах кори, тріщинах гілочок, в шпалері, де можна, не потрапляє сонячне повітря, там вона буде перезимовувати. Тобто в ґрунт вона не спускається? Вона зимує на дереві? В основному так. В ґрунті не знаходилося її. Тому що ранній її вихід, цьому буде підтвердження. І всі свисні шкідники будуть, не тільки свисні, які будуть зимувати імаго, вони будуть до останнього моменту брати соки, скільки зможуть. Тому що комахам необхідна цукри, необхідна глюкоза, які згодом перетворюються в жири. І за рахунок оцих жирів комаха переносить зиму, дають їй енергії для хорошої зимівлі. Тобто після збору врожаю ми робимо обробку інсектицидами і на тому все. Ми не застосовуємо ніяких олій, на цьому етапі нам не потрібно. Не потрібно. Ми тільки ті препарати, які борються успішно із сосновими шкідниками. Тобто наше головне завдання з осені знизити чисельність імаго, які підуть спати, скажімо так. І це потрібно робити не один раз, тому що якраз коли у нас теплі осені, останні роки, тобто клімат змінився з помірно континентальний, де тепло-тепло, потім різко бак і зима. І зазвичай імаго переходить. То вона може бути як яйці, так може бути личинка. Не забуватися робити раз хоча б 2 тижні обробітки інсектицидами. Поки є листочок, поки ми не перейшли до роботи з карбамідом. Коли вже йде робота з карбамідом, або ми внесли дефоліацію, або просто застосували фітогормони для скидання листя на дерева, тоді вже, можливо, фосфорorganic тільки зайти, фосфорганічними сполуками покрити, для того, щоб вони мають фумігатну дію, і те, що ще не
пішло десь не заховалося, щоб пропало. Наступний етап у нас починається вже в новому сезоні. Більше- Так? так. І так як ти, наприклад, навів цьогоріч, у нас вже були особини зафіксовані 28 січня. Так. Що в такій ситуації необхідно робити? 28 січня потрібно дивитися прогноз погоди. Ми не робили нічого, тому що переді стояли морози, але ми вже собі поставили в нотатник, що тільки переходить температура плюс 5 градусів, і ми заходили олеємісними препаратами. Оліємісними препаратами і каолінова глина. Розкажи, будь ласка, яка мета використання олієвмісних препаратів і каолінової глини? Чим вони допомагають? Оліємісні препарати на всі шкідники, в тому числі на медяницю, діють пагубно в них як хімія, а фізично знищують шкідників. Принцип роботи такий, що комахи мають, будова комахи зазвичай майже всіх комах з 3 частин. Це голова, груди і черевце. Черевце – це всі органи. Там і легені, там і КТ по-нашому, і розміщені там дихальця, якими комаха дихає. При внесенні оліймісних препаратів, якщо просто вода потрапила, вона випаровується, комаха надалі дихає. При внесенні органосилікону, наприклад, такі препарати є на основі, або в даному нашому випадку оліймісним препаратом щільно покрите дерево, 1000 літрів на гектар вили води, якщо воно промиється і попаде на комахи, комахи просто задихаються, тобто асфіксія. Задихаються від нестачі повітря. А глина каолінова? Глина каолінова по своєму вона працює. Ми знаючи, що у нас є вже медяниця спарована, яка спарувалася у січні. Ми не спішили чому, бо перші яйця, які відкладають, в основному вони гинуть личинки, вони недоризані. Тому як комахи, всі комахи, не лише медяниця, вони з зими вони виходять ослабленими. Вони пережили досить такий тривалий період без їжі, на морозі і так далі. Вони ослаблені. І повноцінного потомства поки що на перших, ось ми говоримо про медяницю, не може бути, або взагалі воно може бути відсутнє. Тому глина буде робити свою роботу в тому плані, що покриття глиною гілок дерева. По-перше, воно дезорієнтує медяницю в просторі. Медяниця не знає, що то є її місце, куди відкладати яйця, це перше. Друге, коли самки відкладають яйця, вони пробують спочатку черевцем, куди вони відкладають. Та сама і робоча бджола, матка, будемо говорити, так само більшість комах, вони спочатку пробують. Коли вони натикаються на мікроскопічні частинки глини, вони не дуже хочуть своє потомство бачити там. Немає кори, немає до чого приліпити яйця ці, немає куди далі чим яйця цим живитися. Тобто, коли ми обробляємо сад каоліновою глиною, це знову ж таки спосіб зменшити чисельність кладки, так? Так. А який економічний порог шкодочинності? Економічний порог шкодочинності, я б не сказав би, що по Васильєву, що по Трибелю, навіть не можу його визначити сам, в мене жодного разу не получалося по одному. Я знаю одне, якщо я знищу одну медяницю, я знищу їх мільйони, мільярди в майбутньому. Це як одна миша дає на рік 2000 особин, так само одна медяниця може дати мільярди. Після того, як обробили олієвмісним продуктом і каоліновою глиною, що далі ви робили на прикладі даного сезону? Другий обробіток – це після внесення олії, знову ж таки була олія, бо шибрунька була цілою. І знову тільки ми вже була окремо глина внесена. Скажу чому. Пробували ми олію з глиною разом вносити не той колір дерева. Олія краде колір глини самої такої. Ми добивалися, щоб у нас дерева були світлими, білими. Знову ж повторюся, це те, що дезорієнтація, щоб знати, що вона то не її територія, коли прикладки яєць, і для відтермінування цвітіння саду. Після проведення моніторингу після цих двох обробітків знаходили кількість медяниці досить зменшилась і практично не було. Там на гектар щось одну знайшли. Але були яйця. Яйця вони кладуть у бруньки, де брунечка сама пристає до гілочки, там потрібно шукати яйця.
по 4, по 6, по 12 штучок. До 12 штучок можуть бути яєчок там. І що ви І, робили для того, щоб ці яйця не заразити? Колоїдна сірка. Тобто препарати на колоїдні сірки вносили знову з глиною і так далі. Вона висушує, були поміщені дерева з яйцями, де там є вона, і спостерігали, бо при такій температурі то яйця будуть лупитися 3 тижні, дивимося, поки що нічого немає, всихання таке є. Ну добре, у вас не було. Ви зреагували, зробили і чисельність зменшили імаго. А що робити, якщо в деяких господарствах не впоралися, пропустили і в такий період є імаго? Чи використовуються в такому ранньому періоді інсектициди зареєстровані? Якщо у вас вже ситуація критична і було з минулого року, або ж хоча б не бачили самої багатопаді, а знаходите, бо першим ознаком, що у вас є медяниця, це є сашковий гриб на гілках ДГР, навіть на кінцях, то знайте, що в цьому році буде дуже багато. Значить, робити викорінюючий обробіток і разом із олією. Ми дивимося по переліку дозволені препарати на основі посорганіки і бажано, щоб там був ще піретроїдна група. Фумігатна дія буде діяти на більшість комах, які вже підготовилися до виходу. Немає жодної комахи, яка вийде в один період. Одні будуть розміщені в північній стороні, інші будуть в південній. Південніші вийдуть раніше, тому що появилося сонечко раніше. Тому ми маємо це контролювати. Є можливість двічі внести, двічі. Не забуваємося про моніторинг. Лупа, яка, бо навіть мікроскоп кишеньковий, зараз їх, слава Богу, досить багато. Руки ходити, дивитися. Дивимося на бруньки, усі бруньки, зверху донизу шукаємо. Шукаємо на однорічних пагонах. Кажуть також, що в пазухах... Звісно, в пазухах дуже багато. Де тонко, там і рветься. Де нестійка деревина, там вона буде класти яйця. Андрій, поясни, будь ласка, чого, коли ми заходимо в чорний грушевий сад, ми знаємо, що тут лютувала або лютує ще медяниця. Медяниця. Вони виділяють екстременти в виді солодкої рідини. Вона як сироп, вона солодка. Медвяна роса на неї говорять, деякі говорять падь. І ось на цій цукристій речовині це якраз така клондайк Ельдорадо для життя сашкового гриба. Поселяються скоспори, сашковий гриб, плюс медвяна роса. Все захищено, тільки шкодочинити і родити, давати потомство. І дерева від сашкового гриба стають самі чорні. Це також, окрім медяниці, ще наноситься шкода корі дерева, а кора дерева – це захист. Чи можемо ми сказати, що якщо ми хоча б раз за сезон пропустили медяницю і не встигли, не скоригували її чисельність, то ми маємо великі шанси втратити повністю врожай? Так, це можемо повністю втратити до 100%. Якщо буде жарке стільки літо, як минулого року, то і пропустили, то можемо мати плачевні результати. Чому ця проблема є створена самою людиною? Як не дивно, у медяниці дуже багато природних ворогів. Природа сама придумала, як з нею боротися. Ті самі щипавки, ті самі платовочки, ті самі богомоли. Їх досить багато. І неконтрольоване внесення інсектицидів у різні сроки. Я не беру там пізню осінь, так, і початок зими. Вони знищують того самого хижого клопа, корисну ентомофауну. Так, ми не можемо повністю відмовитися від усіх, але, як би мовити, потрібно ефективно спрацювати восени і весною. Влітку лише моніторити і препаратами дозволені до використання. На жаль, немає феромонних пасток на неї. На жаль, немає біологічного препарата. Є пару кліщів за кордону, шкідників завозять. Люди зараз випробовують, це Західна Україна, там, Вінницька область, Хмельниччина. Я можу сказати, що на каналі є відео, я прикріплю десь тут посилання про те, як борються з грушевою медяницею за допомогою антакоріса, хижого кліща. Звісно, саме правильно, прямо теж про що я мав сказати.
ну, ефективність від них є суттєва. Ми ж маємо запам'ятати, внесення одного перитроїда ми вбиваємо всіх хижих кліщів. Внесення одної фосфорорганіки, крім сітки на груші, додавлення сітки на груші на яблука, також вбивається корисна ентомофагу. Коригувати тільки з препаратами, які не є шкідливими для корисних комах, і берегти корисну ентомофауну. Ось так. Не говорю, що без хімії тут не обійтись, питань немає абсолютно ніяких. Але під час вегетації, під час росту плодів має бути якесь оптимальне співвідношення природного і впливу самої людини на ці культури, щоб утримати її. Андрій, а якщо сталася така халепа і все ж таки ми маємо чорний сад, як і чим його миють? Значить, однозначно, колеги пробують миючими засобами, ну так, проскали, що миють. Ну, ефективності я б не сказав би такої великої. Особисто моя думка така, я б все-таки пробував біопрепаратами, які працюють із хворобами. Тобто внесення деяких Поливати, біопродуктів, просто поливати, так. і тоді біологія з'їдає Так. цього гриба? Тільки знати, який саме буде, бо якщо бацилус субтиліс, то бацилуса є декілька видів, триходерми декілька видів. Це вже більше питання до мікробіологів, який сильніше буде гриб, то що ми туди запустимо за шашкового гриба. Це з моєї точки зору. У мене не доводилося, так сильно я проблемою цією не займався, слава Богу. Андрій, я тобі дякую за інформацію, дякую за те, що поділився своїм досвідом. Ви, будь ласка, шановні глядачі, перегляньте відео, поставте лайк, якщо вам сподобалося. Ну, а якщо не сподобалось, то поставте дизлайк. Підпишіться на канал, якщо ви ще не є підписником. Ну і якщо після перегляду відео ще у вас залишились якісь питання, то ви знаєте, що їх можна задати нижче в коментарях. Ну, а ми дамо на них відповідь.